У місті Кременчуці передбачається побудувати 6 багатоповерхових житлових будинків загальною площею 25 тисяч квадратних метрів. В цьому році, 2017-му, передбачається завершити будівництво будинку у місті Горішніх Плавнів. Розпочинається будівництво в місті Лубни. В Лубнах в 2016 році був збудований будинок, також планується в 2017 році введення в експлуатацію. Покращується ситуація по місті Миргороду.